Усі дива, як правило, стаються у новорічну ніч. Саме таке диво і трапилося з Ростиком. Талант у нього проявився десь з років 4 йому було. У нас застолі було таке, ми у Новий рік це було. І тоді він став співати у нас. І такого рівня успіхів досяг він у своїй справі, що став улюбленцем усього свого рідного містечка. І не тільки. Такий, ви знаєте, жвавий хлопець. Шустрий такий. Не дивно, що всі мешканці містечка і навіть улюблений пес Річард, затамувавши подих, чекають на виступ Ростислава. Знаєш що, ми всі за тебе тримаємо кулаки, вся родина наша, а також всі сторожинцяні, всі буковинці. Бажаємо тобі перемоги. І відчуваючи на собі таку колосальну відповідальність, Ростик не підводить. Він готується на всі 100.